Друзі, всім привіт! Продовжимо грати на карті в Горбані. І так, я тут вже почав щось чуть розсипати. Поскуповував всі поля, потратив усі гроші планети Земля. Так, дивіться, ось дуй, зробив таке одне велике поле, площею, здається, майже 10 гектарів, 9,58. Обирав там всяке Т-150, потім тут у нас сіється, там у нас морква так і збирається. Т-150 і тут, а цей давай поїхав. Звук зроблю тихий. А що це він склався? Дядя. Що тобі погано? Щось уже не слухається він у нас. Що, топливо? На пального, кстати, так. Та як? Задовбав. До останнього треба їздити. Невже ж? Так, а де той? Цей тут. Тоже щось мені так насіяв, щось кепсько. Десь там пропусків багато. Цей трактор ледве їздить. Ізвість дешева. Це взагалі вапно українське. Добавка. А щось я не піднімати можу? А, бо є її 49 кг там. Треба купляти, мабуть, оцю юди мішки велетенці вакші. Ось цю. Ой, блін, цей трактор їде, звісно, буксає. Так, тут що в нас? Тут не треба. Капець, як шліфує, то ж блокіровка. Що тут ще йому включити? Вапно штука важка, якщо як я поняв. Латає туди і назад пройтись. О, він не їде зовсім. Так, і в нас гроші кінчаються. Так, так, щось треба придумати. Хоч якусь чепуху продати. Де наш там гараж? Гараж. Так, це продаємо. О, ми багаті. Потім подон герпециду. О, взагалі багатсько. Моркви я вже не знаю, вже будь три рази я возив, там висипав біля хат. Я модиків нових поскачував. Там всякі сховища для овочів. Я не знаю, чому додавали ті оливки, той виноград. Треба додати капусту. Потім що ще таке можна почати? Гарбузи. Щось таке. Техніку для збору. Що ще може бути? Багато є чого цікавого. Цікавішого за рис.
Дряхво їде, дряхво. Так, той насіє. Я не знаю. Я не знаю, що там з ковшем таке можна купляти. Ковш, ковш. Читання. Не купляти, а в оренду брати. Так, там уже повний зерновий бункер. Ей, не ті кнопки нажала. Треба собі додаткову клавіатуру купити, бо кнопок не вистачає. Можливо, є щось. Все? Поїхав. Та, блін, половини нема. А морковка потім буде, ой, дорога, де вона, не. Морква. Вірно, ти зніс. Ну, зараз, дивіться, ну це, мабуть, ось тут, а июнь. Ну, але ми будемо в грудні продавати, ніхто не буде ждати так довго. Буксує. Тяжко їде, тяжко їде. Що ж тут таке на цьому полі, що він так дряненько їде? Ну не їде в нікуди. Да, і те морквяне поле я продам. Потім я все одно викуплю, придеться його виорати. Але це компенсація за те, що мій пастернак не виріс. І він був так якби даремно посіяний. Так, відпочинь поки що. Так, цей сіє є. Що там він там наскільки?
А, ну нехай. Всі зайняті, всі працюють. Да, і нові культиватори поскачував. Я не дивився на ціни, на баланс. Так, здається, перший дешевий 300 тисяч. Час, скільки стоїть цей 150? 6 метрів 300 тисяч. 5,2 метри. А буде ціну йому підняти. Потім, здається, це теж новенький. Трьохметровий. Повненький. Так, це 3,6 метра. Бомет. Польське. Прикольненький. Стається цей. Ні, цей був раніше. 500 тисяч. Цей теж був. Ніби то все, значить. Так, це вже майже повний. Зараз будемо. Я його наздогнати не можу. Вставай уже. Задолбав. Я буду розвивати морквяний бізнес. Дивіться, зараз стане. Вставай! Та куди йому лізе там? Нарешті. Підняв. Тут у нас жито. Росте. Кстати, може можна тут висипати, це буде забавно.
Що я сипав, а тут там до нас є висипачка. Але я сумніваюся. Чи хто його знає? Не. Ой. Не хоче, та й все. Добре, зараз висиплю перш цього, бо там з цим висипанням теж проблеми. Чому не висипає? Сип, а я не те нажав. Я не знаю, скільки я ще його тут понасипаю. Всю моркву все одно не заховати. Так, поїхали. Зараз я 150-ту теж з тим прицепчиком відправлю. А хай не стоїть, теж його будемо. Да, 7 тонн. Маленький прицепчик. 7 кубів, точніше. Треба вже досипати цю частину, домучити.
Що це таке? Щось там гівно розкидач написано. Це, мабуть, перші такі рядки робляться, а потім тільки той пастернак садиться, бо я пастернак, морква. Я не в курсі. Так, дивимось, хочу подивитися, де треба ізвість. Вапно, а де не треба. Вапно. Вапно. Блін. А, нормально, не треба. А, і тут теж не треба. Прекрасно. Так, вже знову повний бункер. Зараз, Джонатан. Зараз я побіжу туди. Сяду. Тут теж не треба. І тут не треба. А там уже клаптик маленький, це таке. Мабуть, наберемо оцього зіла, отого прицепа. І все, і досить. Забавно, да, мені теж. Або, я думаю. Ні, я не знаю, що з цим морг. Не хочеться це шухлю, я її прийдеться поповозити. Почерпати. Так, я поїду краще до того. Джорнімена. Джонж Мунджмі. Анджа Бучка. Нікуди не йди.
Вона закінчується знову. Болото якесь, так важко їхати, чи що це? Чіфнув. Тут у нас буде соя. 10 гектарів. А, і ще й там ж грядка. Чи може теж ту грядку покинути? Да, я, мабуть, її покину. Не знаю, буде там якась трава, може ліс, може пилорама. Щось отаке от. Бо той гектар засіювати, він формує апендицита там якогось. Крутиться ото. Так, більше сипати тут не буду. На трішки не хватить, не страшно. Не пропадемо. Може. А, нові пропуски. Так, що мене гроші вже не їсть сильно. А, бо те 150, і там ніби то вже та якби засіяв, хоча там ніфіга він не засіяв. Капець, що я тут наробив? Пропускав. Як я так взагалі накорячив тут? Якийсь жах. Морквяного комбайна купить потім. Ну він 19 мільйонів гривень стоїть. Це просто жесть, як багато. Зараз тут загрузнем. Їдь. Це 150, ти здиваєш, ти все тягаєш. Тут їхати не хоче. От і все. Знову це смиканка бісова. Це весь час він впустився, ця штука, і починає його смикати. Поїхав звідси розбійник. Вчасно якраз. Якраз вчасно.
Все на гідроходах. Все на шлангах. Ну-ну-ну, туди, дядя. Ще сюди тону. Тепер можеш їхати. Не можна нормально повертатися. Їде трактор помалу. Трактор їде, кардани не крутяться. Що за підстава? Що це таке? Засіяв там. Щось не дуже помітно. Я не розумію, воно сіє чи ні? 500, а, все-таки забирає. Дивлюся, взагалі не бере насіння. Так, а ви це не забувайте підписуватись, пальці тикати вгору. І дзвіночка нажимати, щоб відосики не пропускати і в майбутньому трансляції. Бо на мене підписано майже там 4 тисячі людей. Але на трансляціях навіть якби був відсоток із цих 4 тисяч, було б чудово. Але їх немає. Що це таке? Яка ремонтна станція, Джоні? Я вже тобі ставлю раз. А як це цей? Що це цей? Розвернутися хотів? Що, він геть зламаний чи що? Дядя, все ж нормально. Ну ти задовбав мене вже. Порох поломок. Що не так? Давай їдь. Якісь баги чи що це?
Чого ж тебе так закидає? Ні, там ще небагато залишилось. Я представляю. Так, мене хтось просив підсчитати площу полів. Давайте так, чисто логічно позиркаємо. Хтось написав 1600 гектарів. Ну, дивіться, ціло поля по 200 гектарів. Ну, дивіться, тут так пише 211 гектарів. Раз, там, два, три, чотири. І вже 800 є. До цього квадратика. Ось це 800, ви гляньте. Ще там, сям-сям. Мені здається, що тут замітно, що тут не 1600, а більше. Ну, я казав 6000. 6000 немає, да. Але я думаю, десь 4000. Зараз ще раз глянемо. Ставлю, хай їде більш-менш прямо. Дивіться, це 200 гектарів. Це 400. Стім, хай. Скільки це у нас? 80. Ну, дивіться, ці разом буде 200. Ну, це 600 гектарів, образно кажучи. 600, оси квадрати. Ще тут 600. Плюс це 600, ще 600. Зелене треба. Ну, тут точно. Я думаю, десь 4 тисячі є. Тисяча шістсот це 8 полів по 200 гектарів. Це ось таких 8 полів. Ну тут їх раз, два, три. Я не пам'ятаю, де тут, скільки ти гектарів. 200 теж. 200. Майже 200. Раз, два, три. 4, 5, 6. Яндо тако просто насчитав ці лінії вже майже 8. А тут ще ось до лінії йде, ще тут поле, ще тут. Тому 4 тисячі гектарів. Давай. Ні, ну воно ще багато, але я його все як казав, я не буду всю моркву тут лупашити. Так, кажіть, прицеп моркви коштувати буде 130. Це прицеп моркви буде виходить. Що можна прицеп купити? Так, я надіюсь, більш просівів тут ніде немає. Сімдесят восьме поле теж жито. Жито, житиця. 97. 105. Так, цього десь треба замазаного тіпка поставити.
Та нема вже де там ставити, буде тут стояти. Нормально. Що? Увага. Увага написано. Ти нічого не тянеш, трактор. Кругом шліфує. Може якісь колеса гавйоні? Треба подивитись на його собратів. Де ти, де ти? Чудеса, земля. Так, це ж не він, чи це він? Він, да. Он дос. Перед ком. Конфігурація, вибір двигателя, колес. А, є ті поширші, як я поняв. Чи це так здається? О, два колеса втулить. Давайте звідси подивимось. Не пойму, чуть-чуть щось ширше. Я вже запутався. А, тут передні колеса міняються. Мені передні до дупи. І то буде буксувати. Але шліфує. Нічого. Куплені за копійки. Я вже скажи. Ага, все-таки навіть сюди їздять. Давай, скорей, скорей. Зараз зиркну. На рахунок цих погрузчиків у мене взагалі ніяких модів на їх немає, ну тільки доповнення різні. Ай-яй-яй-яй-яй, взагалі пусто, голо, а ні є. Але це не то. Чудеса і годі. Я хочу глянути, що ми візьмемо. Таке, що краще. Вольво. Прикольно буркає. І такий ковшик. О, ні, ми візьмемо це, тут ковші більші. Взагалі всі ковші сюди підходять. 5000, нічого собі. 5600. 504. Взагалі не зрозуміла техніка. Ковш коштує капець багато, ну його взад. Та й та, ну і цей взад, що за ціну? Я краще буду довше грузити, але... Довше грузити.
500, скільки за оренду? А ні, 3 тисячі, небагато. Це вже можна з цього буде брати. 10! Та ні, це не підключиться до тієї штуки. У нас не хватить грошей. Давай скорій. Ох ти же ж, дурка. Куда воно поїхало? Енцефаліт сраки. Я то догадую, що він так, я там з цими курсами. Трішки не то. Треба від'їхати, то він зараз буде їхати тут. Так, сохранимось. Сохранися. Ну, всяке буває, що ігра вилітає, ігра пропадає. Так, ну... Давай, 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 вже, вже чую, чую, вже повно, все, я їду. Піднімай. Піднімай. Нарешті. Щось я не їду взагалі. Гроші. Тут лежать гроші. 21 куб сої по 55. Це що вийде? О, це вийде більше. Більше мільйона гривень. Мільйон гривень. Чуєте? Мільйон. Парківка. Що вони там мекають?
Все є. Все абсолютно є. О, морква. Не скажу, що тут 1000 кубів. Ой, 1100. 100 кубів. Нужна известь. Забавно. Моркви. Нормально. Чётко. Так, у нас є яйця, яйця. У нас є бджели. Віть. 21 кілограм остався. Я злякався. Обкакався навіть. Хто це там їде? То Бетмен. Так, зараз буде повний. Потім ще чуть-чуть і нарешті, нарешті. Ну, я візьму керування на себе. Ну, не їде трактор зовсім. Я навіть туди сівал потягти не буду. Багатьох людей тако під хатою стоїть і всім нормально. І в мене теж. Прекрасно. Бузьки не проти. Так, де там? Що там нажати? Щоб ти зупинився. А пальне тут дійсно в нас закінчується. Так. Чпун, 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 по два рядки. Луп, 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 луп. Не повторяйте такого вдома. Давай, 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 давай. Шліфує, а не їде. Нанотехнології. Скільки ще там небагато нібито треба. Півтори.
Ту-ту-ту-ту-ту. Чи більше? У мене щось. Ох, як сипає. Це сипає. Це ж гроші. Це просто. Даремні гроші. Ну, такое. Чи не хоче їхати. Бачив то таке. Ну ти то поїдеш. Ой, ти дурка. Як це так? Ну, здіваєтеся, чи що? Це на поле пускати не можна. Дивіться, їде хоч би що, нічого не загружає. Якийсь намазаний. Тобі зробити. Муть не вийде. Ох, не потріб. А там і живи собі вічність. Да, поле я продаю. Це поле, яке я вже казав, я продаю. На 700. Дивно зроблені деякі модельки тракторів. Чому він тоне в болоті? Не, там нема болот, просто загрібся з таким прицепом. Хай. Мені тут дозволили стояти. Що, прийдеться евакуатора визивати. Платного.
Що він працює? Брос. А де такі гроші не з дерева? А, правильно, він і тут топлений. А, тут вже виїхав якось. Хоча б їде. Можна лягти поспати. Ждати місяць грудень. Вести продавати. Це ж, мабуть, зараз грудень буде. Ні. Я попутав. Така 700. Нема таких грошей. Оу, оце круто. Оце бомбезно. Скидон бомбезний. Ну, в мене нема грошей. Я навіть як зараз продам усе, мені не хватить. Ще кури задовбали. Нема де яйця дівати. Воно замість того, щоб піднімати ту штуку, воно мені дверима хлябає. Ти що, здіваєшся? Криша. Так пішов задниця. Жди з МТЗ-івкою. Пішли нормальні скидони, а в нас грошей нема. Ми комбайн. Скільки? 900. Я хотів собі ниви. Тут там 16 літр пального. Ми зараз в поганій ситуації. Поїхали. Десь 4 години на працювання. А ти старий дід. Старий дід кукало, ну їде і навалює. От там він продає. Що собі грошей багато? Що так багато грошей? Ого! Що там? Яйця. Що за ціни такі? Яйкаси. 25 всього? Я думаю, там мільйон ціна. Не хоче їхати на базу гімню. Де тут 7-8 передача, 100 їхати.
Хліб. Занесу. Так, пальне купити, пальну. Пальне, пальнішко. Це ось сюди. Прекрасно. Теми заповнені, все круто. Все може бути. Ложимося спать. На комбайн так було бомбезно купити. Ще є в продажі. Так. 16 ноябрь. Зразу декабрь. Шпат ще. Так, куфта, так, ціни вже покращі, аж дивіться, ну, на тобі, капець, буде в нас геть швижати, майнду коли, я не готовий продати чуть-чуть дорогше, да, це погано, але... Що я зроблю? Вже в наступному відео повеземо, продамо. А так, всім дякую за перегляд, всім до побачення.